21 червня близько 8 вечора чорний автомобіль Audi на шаленій швидкості вискочив на зустрічну смугу та протаранив магазин на зупинці Сум-Сільмаш. Найстрашніше те, що шалена автівка врізалась у людей, які чекали на громадський транспорт. И машина неслась с той стороны. Но мы видели, когда она уже вот ее вперед занесло, то есть она уже юзом шла. И буквально через полсекунды, через секунду прошел удар. Саму аварию мы не видели, но машина шла оттуда, примерно с километров, ну, больше 100. Внаслідок удару дві людини загинули на місці. Чимало отримали травми. Далі події розгортаються із шаленою швидкістю. Біля зупинки за лічені хвилини збирається майже 500 сумчан. Натовп намагається вчинити самосуд над тим, хто знаходився в іномарці. Однак міліція, яка швидко прибула на місце аварії, зачиняє власника Audi у патрульній машині. Правоохоронці тримають оборону. Мені треба водителя, документи покажіть. Документи водителя покажіть. Хто? Ні, можна? Дайте документи. Я вам покажу, де це время. Можна мені? Начальник ОВД, хто був за рулем. Наче речах, ви нас назриваєте. Керівники міліції заспокоюють людей, однак свідки трагедії наполягають зафіксувати обличчя і дані затриманого. Порушене кримінальне провадження за фактом ДТП зі смертельним ісходом. На місці працює слідчо-оперативна група з нескольких слідчих. Дані потрібні того чоловіка, який совершив це преступление. Ми готові дати ці дані. Нічого тут, ніяких секретів нету. Керівництво міліції вирішує утворити живий коридор зі спецпризначенців і по ньому провести журналістів. Ширя коридор, ні. Ширя коридор. Розступаємося більше. Представіться, ваша фамілія, ім'я, отчество. Руки назад. Представіться, людям. Представься. Блинник Александр Николаевич. Как? Блинник Александр Николаевич. Точнее. Блинник, да, Александр Николаевич. Б. Откуда ты? Город Сумы. А машина что за машина? Ну, я купил ее в Ужгороде. Сколько выпил? 0,5. 0,5. Владимир, чего 0,5? Водки. Команду приду. Так, кто за рулем был? Не знаю, я не был за рулем. А где ты был? Ты не был за рулем? Я был за пассажирским сиденьем. А кто за рулем был? Молодой человек. Какой молодой человек? Я не знаю, где он. Откуда он взялся за руль? Будешь арестован сейчас. Сумку я знаю. Следовать, вот. Сумку следовать. А? Ничего сумку страшного, следовать. Ничего страшного, я верю. А я судимый, блинник? Блинник. А тут блинник. Да. Судимый ранее? Да. Будешь арестован сейчас. Ничего страшного. А по какой статье ранее судимый? Не имеет значения. Люди дещо заспокоюються, але не розходяться. Тим часом лікарі надають першу допомогу потерпілим. Правоохоронці збирають факти і опитують свідків. За інформацією останніх, затриманий – пасажир Audi, а ось водієві вдалося втекти з місця аварії. Коли рухання вже тут почалося, коли люди почали бігати, він в машину ныряв з водительської сторони. З водительської сторони він відкривав двері і щось там іскав. Тобто, я не знаю, був він за рулем, не був. Він пытался збіжати? Ні, ні. Та він швидко тут йому дали попасти і все. А, ну він хотів. Городяни переконують, останніми днями бачили, як саме це Audi ганяло Харківською, порушуючи усі можливі правила дорожнього руху. Ні, я не бачив, як це відбувалося, але я знаю цю машину. Вона вже 4 дні підряд літає красний, не красний, зелений, не зелений. Вона все одно літить, пішоходи не пропускають ніколи. Вона напряму літить і не дивиться водитель ніколи. На місце трагедії прибули практично усі керівники силових структур міста – від прокуратури до міліції. Прохання жителів міста та також гостей міста, усіх, хто міг бачити дану подію, а також учасників, які могли бути причетні до даної ДТП, прохання звернутися до органів внутрішніх справ на гарячу лінію 102. Пані Олена підійшла зі своєю маленькою дитиною до зупинки Сум-Сільмаш, якраз у той момент, коли на магазин налетіла іномарка. На щастя, він був зачинений, адже 2 тижні тому тут теж сталася аварія. Поворачуваюсь, а машина вже в'їжджає в магазин, її протягує, і ті, що люди на остановці були, все під колесом. Ну, одну забрала скора допомога, 2 чоловіка трупа і 2 на обробку забрали. І чоловіка 4 ще в синяках, в шокі.
За інформацією інших свідків, це ж авто, але трохи раніше, під'їхавши до перехрестя у центрі міста, розштовхала машини, що стояли попереду, і помчала у напрямку Харківської. Машину він оттолкнув просто-напросто у всіх на глазах. Я сам водитель хотів навіть підскочити, ну, допомогти. А якщо мене завтра хтось отак ударе і буде тікати, ну, тут мене пробачте. Да, він просто не то, що ударив, він його по бамперу отак отсунув. Один раз не висвітився, другий раз дотікнув і сам тоді виїхав. Да, виїхав через сплошну і поїхав. На всіх парах полетіло. Таку поведінку водія можна пояснити. За попередніми даними, він на вулиці Іллінській скоїв наїзд на пішохода і тікав від міліції. Чи правда ця інформація? Журналісти запитали у речниці начальника обласного ДАІ. Сейчас работает следственная оперативная группа. Дежурная часть занимается в том числе и оформлением сбивания. Но дежурная часть не может дать. Был ли вызов? Ну, я не думаю, что дежурный сейчас со мной будет разговаривать на эту тему. Правоохоронці обіцяли найближчим часом провести прес-конференцію та оприлюднити причини цієї жахливої трагедії. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, Максим Ткачов, Анастасія Клименко, АТВ.